Так, дівчатка, молодці. Анечка, Ріточка, Драшуля, молодець. Так, Дубинський, знову хочеш проскочити на халяву. Не вийде, цього разу ти на змагання не їдеш. Геть звідси. В Red Foxes ніколи не будуть танцювати бородаті Олександри. А як танцювати так, аби тебе запрошували по всьому світу, про це ви маєте побачити сюжет. Довгі ноги, прекрасні форми, 10 дівчат, усі як на підбір. Це українські кралі з Red Foxes, група підтримки наших баскетболістів. Вони яскраві та стильні, подекуди їх краще знають за самих спортсменів. Дівчата на підборах виробляють неймовірні акробатичні трюки. Та мало хто здогадується, скільки крові і поту було пролито до шпагатів у повітрі. Щоб бути успішним танцювальним колективом, це труд. Саме тут, у звичайній студії, народжуються шалені підтримки та комбінації. Дівчата раз за разом проганяють свої номери. Що ще раз давайте? 7 і 8. Олена згадує, все почалося у далекому 99-му. Тоді в Україні мало хто чув про спортивний тренд черлідинг. Бачили лише у кіно. Тож свою першу команду Red Foxes колишня гімнастка збирала особисто. Я стояла на метро Крещатик і наблюдала за проходящими дівчатами. Когда я по фактуре видела, что, о, наверное, у нее развиты икры, она вот, может быть, занимается, вот тогда я подходила и вот общалась. Перші виступи відбулися з київською баскетбольною командою, тоді ж і перші гонорари. Мій перший гонорар составив 7 гривень 50 копійок. Він був потрачений на мороженое і носки для тренувань. А за рік дівчата вже потрапляють на міжнародний матч. Тоді Олена зрозуміла, що за черлідингом майбутнє, і створює власну студію. Нереально хлопали просто на кожен счет. І я от почувствовала, що в правильному направлінні ми двигаємося. Суміш шоу балету та акробатики – це черлідинг по-українськи, спеціально для проєкту «Робий бізнес». За кілька років команда з виступами об'їздила пів світу. Мы принимали участие в Олимпийских играх в Афинах в 2004, в Пекине в 2008 и в Лондоне в 2012. Поки що в Києві лише одна студія Red Foxes, проте в планах – розширення та навіть продаж франшизи. Рита – танцівниця основного складу команди Red Foxes. Танцює вже 8 років. Я не можу, мені страшно це роботою назвати. Да, ми отримуємо за це гроші, ми заробляємо. Тобто це у дівчинок некоторі як робота. Ми там йдемо на тренування, як на роботу, кожен день. Всі летять, біжать, спішать. А поки дівчата налаштовуються на перемогу, у Лисиць останнє тренування. Їх вже чекають у Будапешті. Десять білявок модельних параметрів звертають на себе увагу в аеропорті. Кожна красуня з собою везе понад 20 кілограмів костюмів. Ми веземо 10 танців і під кожний танець у нас є окремий костюм. Години тренувань, шалені репетиції, перельоти та хвилювання, каже Рита, усе заради одного. Ми стоїмо на маленькій арені, а нам весь зал аплодирує тільки нам. Таке чувство гордості невероятне. Душа просто переворачується з ног на голову. Це щастя, абсолютне щастя. Тож їдуть вкотре доводити світу – український черлідинг. Це круто! Саш, ти не повіриш, але просто зараз я буду навчатися випромінювати щастя і любов. Щастя і любов, адже цьому навику передусім навчає своїх підопічних Олена Рожкова. Наша головна червона лисичка і власниця, звичайно, тих самих легендарних Red Foxes. Лен, привіт! Здравствуй, Каролін! Когда я просыпаюсь, я уделяю время детям, собираю их в школу, а потом сплю. Последняя книга, которую я прочитала, Айседора Дункан. Я стремлюсь, чтобы быть в жизни счастливым человеком. Мой рецепт от плохого настроения – танцуй. Я верю, что Red Foxes осталось всего несколько континентов, чтобы завоевать мир окончательно.
Лена, а вот, извините за вопрос, вы точно так же можете вот высоко ногу поднять, как девушки? Безусловно. Нет? Иногда даже лучше. Вы настаиваете? Ну, да. Ну, разве что с вами, с бородатым Александром, мы можем помериться высотой батмана. Нет, я точно не... Я точно... А вот что, нет? Я раз, Лен... а правый вверх. Был бы хороший ракурс. В ленте я не сомневаюсь. Да. Значит, еще раз. Левый... Левая коленочка, да. И правый вверх. Выше. Отлично. Давай. Прошу заметить, это без разминки. Да. Браво! Не работайте, работайте. Все, я не сомневаюсь в том, что Лена может это делать. И тягнутись, навчатись и навчатись. Лен, а бизнес приносит прибыль? Red Foxes в момент 2007-2008 стали уже самоокупаемым бизнесом. И сегодня, безусловно, я рассматриваю Red Foxes как бизнес-концепцию. Ну вот ключевая прибыль, она формируется за счет чего? Она формируется в первую очередь за счет международных контрактов с такими серьезными, солидными организациями, как ФИБА, ФИБА Европа, оргкомитеты Евробаскетов. То есть это, скажем так, ключевой контракт в год, который дает возможность нам развиваться, показывать топ-уровень, вот, и продавать концепцию Red Fox. Чи не було в тебе думок щодо просування туди за океан? Безусловно. Да, ця субкультура, вона ж у них в крові. Безусловно. Когда я сидела на матче Лос-Анджелес Лейкерс, я, скажем так, вот, ну не плакала, но я четко ощущала, что вот это место, куда надо стремиться. Я думаю, что после рождения сына я с удовольствием именно вектор американский в своем проекте буду дальше реализовывать. И ты точно знаешь шляхи, як цього досягнути? Безусловно. У нас было много предложений из Америки, из Штатов, из NBA, NBA Entertainment. Вообще я работала с NBA Entertainment в 2004 году, когда, собственно, и получилось вот вывести Red Foxes на космический, запредельный для нашего украинского спорта уровень. Да. И, до речі, я знаю, что ты чи не единый тренер, так, скажем. Да. И в такие постаси ты тоже постаешь, не только власниця бренду, яка якийсь час танцювала разом с девчатами на майданчику. Да, я, вы знаете, до сих пор выхожу, сейчас остановлюсь, тоже выйду. Потому что когда ты изнутри, ты чувствуешь связи коллектива гораздо больше. Тебе одна тренировка внутри с командой дает гораздо больше в понимании психики, как организовать. Вот, потому что в команде в микрокосмосе из 10-12 человек проблема та же, что в больших транснациональных корпораций. А если бы, например, нашлась компания, которая бы захотела придбати бренд Red Foxes, насколько он сегодня оценивается? Вы знаете, капитализация бренда вот с учетом нашей истории, да, ну я бы его продавала за 2 миллиона долларов, не дешевле, однозначно. Класс. Потому что за 15 лет существования с затратами выше 100 тысяч евро в сезон, вот, это такие цифры получаются. Це просто чудово. Це такий абсолютно унікальний бізнес, який ти побудувала власними руками. І я дуже хочу побажати тобі ще багато-багато перемог попереду. Спасибо большое. І щоб твій бренд коштував все більше з кожним роком. Дякую.